Ну, як вам сподобалася вона? Аліни пригоди. Так. А за що вона потрапила в країну недоладів? За недороблені справи. Не доробляли свої справи, а ви доробляєте свої справи до кінця? Так. Ну, чесно кажіть, а? Галина Малик щойно розклала свої книги, а вже до неї підбігла малеча. Випитують, коли чекати продовження книги з улюбленими персонажами, чи з'являться нові книжки ближчим часом. Письменниця радо спілкується із малечею, радіє зустрічі з читачами. На виставку «Книга-фест» взяла з собою не тільки книги, а й героїв оповідань. Так давно хотілося цих зустрічей з дітьми, з читачами, що сьогодні просто направду свято. І мої навіть герої, вони залюбки прийшли сюди і всім махають ручками, і лапками, і ніжками. От, вони дуже раді вийти з хати і побачити стільки читачів. Фестиваль книги в області відбувається вже у 12-те. На виставці свої літературні новинки презентують місцеві автори та понад десяток видавців. Є багато аудіовізуальних книжок, які в силу здорожчання паперу автори, видавці спробували і в такій ніжці. Крім наших видавничих новинок і різних цікавинок від авторів, письменників, є і картини наших митців, художників. Це такий арт-простір, де дуже зручно поєднуються всі мистецькі проекти. Книга-фест у нас триває протягом одного дня. На виставці з улюбленими авторами могли поспілкуватися не тільки діти, а й дорослі. Тетяна Літераті представила своє нове видання. Я представляю свою нову, стару таку новинку, можна сказати. Це угорський переклад книжки, яка вийшла в 2019 році, «Втрачений Ужгород. Професії підприємства». Цього року ми її видаємо в новому форматі. Перекладачка Вікторія Макушина-Рего переклала цю роботу і тепер вийшов отакий солідний варіант. Можна і мову підівчити, і багато чого цікавого дізнатися з історії міста. Незважаючи на непросту ситуацію в країні, видавнича галузь в регіоні живе і розвивається. Як відвідувачі, так і закарпатські автори зазначили, книга-фест нині як ніколи на часі. Ідея надзвичайно більше, ніж на часі, тому що час непростий, час тривожний, час якогось протистояння, а слово наше є, крім усього, ще і бронежилетом зараз нації. Наша мова, наше слово, і ми носії цього слова, і ми доносимо його, наскільки нам вдається. І тому такі зустрічі, такі зібрання, коли сходяться воєдино автор, читач і видавець, це є надзвичайно якась унікальна можливість. Виставка тривала протягом дня. У приємній та надихаючій атмосфері гості поспілкувалися, придбали книги та отримали автографи відомих письменників.